Перша сесія першого скликання молодіжної ради Хмельницького розпочалась із офіційного складання присяги та вручення депутатських мандатів. Ми, депутати молодіжної ради Хмельницького, добровільно беремо на себе обов'язки депутата молодіжної ради Хмельницького першого скликання. Урочисто присягаємо, що будемо чесно працювати на молодіжну громаду міста та сприяти розвитку міста Хмельницького у молодіжній, освітній, культурній, національно-патріотичній та волонтерській сфері. За такими напрямками планують створити комітети, в яких безпосередньо і відбуватиметься робота із розвитку молодіжної політики Хмельницького. Будуть діяти комітети, голови комітетів будуть спрямовані саме на заходи, на проекти і на різні структури, які ми будемо створювати. Ось. І вже вони будуть збиратися особисто і вже будуть обговорювати внутрішню структуру молодіжної ради, зміни в молодіжній раді. Депутати відтепер молодіжні звикають до нового статусу, адже звикли чути цей термін в іншому контексті. Особисто для мене це з'являється якась впевненість в собі, ось можливість впливати на щось, так умовно ми вже будемо депутатами. Це стереотипи, що це дорослі люди, які там суто якісь бюрократичні моменти вирішують. Насправді для мене молодіжна політика і молодіжне депутатство – це впровадження молодіжної політики в нашому місті. Тобто зміна свого міста найкраще, створення молодіжних можливостей для молоді, які вечорами виходять, не знають, чим себе зайняти, хочуть пройтись по вулиці, випити якоїсь кави, а ми можемо створити для них якийсь певний захід, заклад, так само, можливо, навіть молодіжний центр, в якому вони зможуть себе реалізовувати, цікавитись. Тож, передусім, робота молодіжної ради – це здебільшого посередництво між владою та молоддю, а також консолідація молодих та активних. Аліна Косарева, Ірина Матюк. Новини міста.